Треба розуміти, окупанти не зупиняться на Авдіївці. Скоріше за все, вони будуть намагатися розширити фронт для себе і фронт бойових дій. Це перше. Друге, є велике скупчення на Лимано-Куп'янському напрямку. Під Кринками там вже, я не знаю, я з хлопцями сьогодні спілкувався, вони кажуть, що а ми читали, що нас вже перемогли. Я кажу, що у вас? Та не знаємо, ми їх там утилізуємо. Я кажу, все норм, я зрозумів. Але із Кабєєва вже повідомили, що Кринки взялися інші. Ні, там була Кринка Русніки, яка приперлась туди. От там в Русні була повна Кринка, а наші відбивають. Але йде наступ. Йде наступ на Роботину. Але, до речі, саме завдяки тому, що там були касетні снаряди, саме завдяки тому, що там було чим відбиватися, накосили от так окупантів, знищили 20 бронетехніки. Це той самий момент, як коли наступ захлебнувся в своїй самій крові. Треба ж розуміти, що ворог не полишає інтересу захопити нові території, вбити якомога більше українців. На жаль, то в мене запитання, що буде з фронтом, як ти вважаєш, як військовий саме, і як ти вважаєш, чи справді Росія готує великий наступ по всій лінії фронту, тому що я пригадав, як в січні, хочу нагадати, що в грудні головком Залужний казав, що треба виводити з Авдіївки склад, щоб він перейшов на більш підготовлені місця. Це не було зроблено, але його звільнили. А в січні він казав, що росіяни сконцентрували десь 400 тисяч живої сили резерву, і рано чи пізно вони її використають. Що скажеш на все це? Так, ну давай по порядку. Так, росіяни сконцентрували, тому що нікуди не ділася мобілізація осіння, яку провів Путін. Не знаю, на що 400, але 300 тисяч вони там мобілізували, і ці люди не були на передовій, вони цілу зиму тренувалися. Зараз їх десь використають. Це правда. Тепер не буду казати місця, бо ще скажу, що військову таємницю. Я знаю, де знаходяться птахи Мадяра. У них там зараз, ти знаєш, у них там зараз пішли соцсоревнування. Тобто вони сидять, далеко залетіти не можуть, і тільки якась руснява наволоч наближається десь чуть ближче, ніж N на кількість кілометрів. Ну, багато розказувати не буду, вони там, знаєш, як коршуни. Шу-шу-шу, хто перший? Розумієш, в них іде соціалістичне змагання. Це правда. От, знову ж таки, знаю, де сидить Таня Чорновол, з нею на контакті, вона ж стуг нема. Вона навчилася літати. Як то кажуть, не на мітлі, а на FPV-дронах вже літає теж більше, як на десятку кілометрів. Теж перекидую їй певну інформацію. Тобто сьогодні Кринки ми прикриваємо FPV-дронами, сьогодні дуже багато напрямків ми закриваємо FPV-дронами. Чи знають це русняві? Так, звичайно, знають. Відсутність снарядів українців – це карт-бланш для росіян. Тепер, мої думки, де будуть перти? Я вже неодноразово казав, для моїх глядачів це не новина, але я повторюсь, тому що це важлива інформація. Отже, зараз вони тиснуть Ласточкину. Ласточкину – це наші перейшли з Авдіївки, там є рубіж. Але це не головна лінія оборони запасна, так би мовити, а це просто рубіж стримування. Запасна лінія оборони знаходиться трошки позаду, на висотах там непогані місця, дещо встигли нарити, дещо встигли накопати, набетонувати. А я завжди кажу, що мало, бо мені, як і залізяче, як і всім військовим, мало заліза і мало траншей. Нам цього завжди було мало. Але тим не менше, я думаю, що там вони зараз зроблять перегрупування. І тепер питання, куди скерують частини, котрі штурмові частини свої. Часів Яр. Переймаюся за Часів Яр, але якщо пригадати рельєф місцевості, є Часів Яр, є Бахмут, і була Лужбіна. Раніше в цій Лужбіні сиділи ми, нас там розстрілювали. Тепер ми на висотах, а ця Лужбіна, заходьте, прошу дуже, називається десь так. Тому, знову ж таки, питання снарядів FPV-дронів. Далі поїхали. Напрямок Куп'янсько-Лиманський, він дуже ризикований саме для Куп'янська, тому що, захопивши Куп'янськ, росіяни в свою конституцію під вибори президента цього Путіна, вони можуть оголосити, що Харківська область – це теж Росія, так чисто, щоб для самих себе любимих, так само, як Запоріжжя, в них Росія там і так далі. Тому це є дуже великі ризики для Куп'янська. Ну, теж в нас там висоти, хоча там ближче до Лимана, там біля Ямполя, вище Ямполя, вони намагаються перетнути там річечки,
От, і якщо їм вдасться закріпитися, то в нас будуть проблеми на Лиманському напрямку, це правда. Ну і Запоріжжя. Зараз ми не знайомі з Запоріжжя, бачачи історію з Роботино. Сьогодні Роботино там майже, ну я не скажу, що переходило з рук в руки, але ризики втрати Роботино сьогодні були дуже серйозні, дуже. У мене там є побратими, які там зараз фігачаться, ну казали, що пруть, але Богу дякувати, як ти кажеш, було трохи запасу касетних, от, і вони там накрошили, дай Боже. Хоча в Запоріжжі оптимізм в людей трошечки впав, ну давай не забуватися, від лінії фронту до Запоріжжя, якщо не помиляюсь, там до 50 кілометрів, щось 47-48. Ну ми знаємо, росіяни вміло працюють проти цивільних міст, проти цивільної інфраструктури, якщо достає їхня артилерія. Ну робота артилерії, насичена робота може бути до 20 кілометрів. Все, що більше, ну це вже така історія. Ну але тим не менше, люди в Запоріжжі дуже схвильовані. Дехто каже, слухай, тільки повернулися, що знову пакувати валізи? Десь так мене питаються люди, а я кажу, слідкуйте за новинами в Штатах. Ну ти знаєш чому, ми всі це знаємо, тому що питання снарядного голоду в Україні – це факт. Росіяни будуть зараз намагатися цим скористатися. Бо навіть при розблокуванні грошей в Штатах снаряди завтра не появляться. І знову ж таки, для своїх глядачів вже говорив, для твоїх повторюсь, Петр Павел знайшов, Чехія знайшла 800 тисяч снарядів, півмільйона 155-го калібру, 300 тисяч совєтського, того, радянського калібру, 152-го. Ну і питання фінансування. Так от, фінансування Європейським Союзом було заблоковано трьома країнами. Увага, Кіпр, Греція і, Франція. Тому питання отих всіх меморандумів, безпекових договорів, які нам тут впарюють з кожної праски єдиного марафону, це все фейк-ньюс, який нічого ні на що не впливає. Це навіть не Будапештський меморандум. Це ще менший, це ще гірший туалетний папір, ніж був Будапештський меморандум. Для тих, хто не розібрався, хочу сказати, що ці безпекові угоди нічого, ніякої безпеки не дають. Це договорились договарюватися, і якщо одна із сторін передумає далі договарюватися, то вона має іншу попередити, написавши їй письмовий лист. Тобто, ти мені раді, а я перезвоню, навіть цього вже немає. Просто письмо можна відправити, нічого не пояснювати. Тому це все фейк-ньюс, але я задумувався, а для чого нам його парять? Ну, напідписувавши таких договорів, які ні про що не договарюються, от, можна потім предоставити це як перемогу тому, що нас не запросили в НАТО, але в нас є 120 безпекових договорів, тому можемо вже, в принципі, і без НАТО обійтись. Я думаю, що це вже історія політична, політичного життя України десь так на літо цього року. Ну, це я так щось думаю, що нам будуть це впарювати якраз під саміт НАТО, де нас, звичайно, не покличуть. Ну, це зрозуміло. Ну, але про фронт я сказав. Відсутність снарядів росіяни зараз по максимуму, вони будуть тиснути де тільки можна. Оце правда. І 5 напрямків вже ми з тобою обговорили. До речі, Авдіївський напрямок – це не просто Авдіївський напрямок, так само, як і Часів-Яр. Це закінчення роботи по Донецькій агломерації для росіян. І фактично, ну, Авдіївський напрямок, там одним оком вони будуть дивитися вже на Покровськ. А Часів-Яр – це фактично, знову ж таки, наліво Константинівка, направо Слов'янськ-Краматорськ. Тобто для них це знакові точки так званої Луганської та Донецької областей для того, щоб далі продовжувати свої дії. Ну, так от, так я бачу. Я хочу дещо додати. Інформація про те, що можливий наступ зараз з боку Білорусі, є не просто провокативною, є неправдивою. Для того, щоб перекинути росіян в Білорусь, там нема зараз тої кількості, там десь до 15 тисяч. Це не та кількість, яка може наступати. До речі, за це Наєву велике визнання. Він зміг замінувати там так, що пройти буде, ну, не просто важко, адськи важко. Там 13 доріг з Білорусі в Україну, є 13 доріг. Танк через ліс не їде, бо там дерева не дають. Через болото не пливе, через річку не пливе. От, але 13 доріг, і там дійсно стоять досить серйозні оборонні рубежі. Єдине, що буквально ще ремарка, я колись сказав, для того, щоб з Білорусі кудись іти, треба мати хоча б 45 тисяч плюс. Ну, так. Хоча б. Але довгі... Щоб кудись іти, а куди? До Ужгорода? Ну, куди йти? Ну, отак, якщо брати до Ужгорода. Ну, я думаю, що на Волині люди колодязі будуть травити.
Я так думаю. Я впевнений в цьому, тому ні, там вони не зайдуть, в них нема зараз тої кількості людей, які потрібно. І ще декілька моментів, які мені сказали військові, це генералітет, якому я довіряю. А перше, для того, щоб перекинути одну бригаду, треба 18 вагонів по залізній дорозі. Але і 7 днів. Одну бригаду. Я кажу, одночасно можна перекинути 10 бригад? Ні. В них пропускна така, в них пропускна можливість дуже обмежена. Через те, що у них якісь невідомі позитивні люди постійно взривають залізничне полотно, постійно горять релейні шафи, і це дуже непогано. Ми дякуємо кожному, хто це робить на території Росії. Так от, вкиди про те, що наступ на Київ, наступ з боку Білорусі, забудьте про це. Коли там з'являться дійсно якась кількість військових, які будуть нам загрожувати, я теж про це повідомлю, і ви це дізнаєтесь. Тому менше реагуйте на те, що у нас, як би так пом'якше сказати, люди намагаються вкинути, щоб потримати на хайпі інтригу. Але те, що сьогодні відбулося, сьогодні мені стало відомо, що сьогодні звільняють Нієш Папу. Так. Людина, яка керує ВМС військово-морськими силами України, яка ввійшла в історію як людина, яка віддавала команди і планувала знищення крейсера «Москва», його звільнюють. За що? Не знаю. Я знаю, що звільнюють керівництво КСЛ, це команда сил логістики, це зрозуміло, але питання по ВМС, ну там багато запитань взагалі, а чого звільняють інші? Гаразд. Для мене найважливіше буде, коли я дізнаюсь, куди будуть пропонувати всім цим генералам, де їм свої знання, свій досвід, де вони можуть стати корисними України, і де вони зможуть все це віддати Україні. Якщо ніде, ну це треш. І, до речі, про це я говорив з європейськими політиками, вони теж чекають саме на це, їх всіх цікавить, куди, кому запропонують. Ну, якщо запропонують комусь керувати ротою, це ти теж показував. Хоча ми знаємо, що згідно закону це неможливо. Але в нашій країні, де лейтенант Баканов керував СБУ, можливо все. Ігоре, скажи мені, будь ласка, нардепи пропонують якісь дивні речі і постійно роблять дивні заяви щодо закону про мобілізацію. Постійно. Ну, це без зупинки. Але поповнення війська новими бойцями, яке критично важливе для України, зараз під загрозою. Тому що вже під 2000 правок. І незрозуміло взагалі, коли будуть їх опрацьовувати, коли їх вносити будуть. Це значить, що розглядати будуть не раніше 6-8 березня. Потім ще, ну, тобто ми кажемо про те, що дай Боже в квітні хоч побачити якісь результати по цьому закону. Це в кращому випадку. Потім підписання, підзаконні акти, тлумачення, все інше, сама мобілізація, 60 діб, як ви хочуть, 3 місяці на підготовку. Нормально? Вересень-жовтень, дай Боже, ми побачимо нові сформовані бригади. Але я не впевнений, що будуть нові сформовані бригади по одній причині. Зараз я не бачу мотивацію людей, і я не бачу великих програм, мотивуючих людей йти в армію, служити в ЗСУ, мобілізуватись. Це велика проблема для нашої влади, я не можу сказати. Влада не розуміє важливість мобілізації, влада не розуміє, що може статися так, що все, що вони нахапали собі в Україні, все це буде захоплено Руснею, вони це не розуміють, чи вони вже все вивели в крипту, як це робили деякі слуги народу, яких спіймали на хабарях в крипті, і вони тому і не хвилюються. Взагалі, чи просто вони не хочуть брати відповідальність на себе, і саме тому мобілізація так буксує? Ну, дивись, друже, я тут трішки дозволю собі побути оптимістом, поясню, з якої логіки. Значить, на сьогоднішній день вже є повідомлення, що в нас на обліку перебуває 150 з лишнім тисяч офіцерів-пенсіонерів. Це в віці до 60 років. Ну, якщо уявити, що половина з них мають інвалідність, ну, все рівно 70 тисяч десь лежить. Далі, в нас на сьогоднішній день, не знаю скільки, ну кажуть, не менша кількість молодих пенсіонерів МВС, яких просто треба облікувати. До 3 мільйонів чоловіків мають ідентифікаційні коди, але не числяться ні на обліку. Вибач, я тебе трохи приб'ю, один раз тільки. У нас військових пенсіонерів 367 тисяч. Ну це так, щоб ти розумів, 150
367 тисяч. Я, те, що я читав, це мається на увазі в віці, який дозволяє. Можливо, є старші. До 60 років. Ні, це до 60 років. Ну, не знаю. Ну, кажу, навіть якщо половина з тих, навіть якщо там більша половина інваліди різних куліковських сраженій, то все рівно є дуже великий потенціал, резерв для того, який може бути мобілізований. Далі, близько 3 мільйонів чоловіків мають ідентифікаційний код, але не є підприємцями, не працюють на роботі, не є в бізнесі. Десь є, але ніхто не знає де. Тобто вони живі, здорові, але немає їх ні на обліках і так далі. Але є ідентифікаційні коди. Отже, я вважаю, що це теж певний потенціал, який треба упорядкувати, а отут вже потрібен цей закон про мобілізацію, про чіткий алгоритм дій для ТЦК, ну і далі по тексту, те, про що ми говорили. Але на перший період, ще раз наголошую, військові пенсіонери і молоді пенсіонери системи МВС – це колосальний резерв. Якщо вони хочуть ними закрити, тоді, ну, першу ту хвилю, поки там налагодиться мобілізаційний процес згідно нового законодавства, тоді я буду це лише вітати. Тоді це буде певного роду якась справедливість. І це стосується дуже багатьох людей. Ну, така от в мене думка з приводу закону про мобілізацію. А цей треш, який продукує влада, ну, що я можу сказати? Я можу єдине сказати, знову ж таки, позитивно, щоб побути трішечки оптимістом. Рекрутингова компанія, на превеликий жаль, тільки сьогодні в 3-й ОШБ, щось там 5-та ОШБ займається, ну, бо я знаю, бо там Майдан. От, і вовки да Вінчі відкрили рекрутингові центри, я знаю, там у Львові, в Києві, вроді би, чи відкривається в Києві, ну, в Львові точно знаю, що є. Отже, але Міністерство оборони, наскільки я читав інформацію, вже є таких от заявок до 150 тисяч людей, які пішли по темі рекрутингових центрів самі. Що я можу сказати, що було би зараз суперово впровадити? Ну, мені так здається, от чесно кажу, я не знаю, можливо, знаєш, мислити як державник, да? Тобто для того, щоб не виходити за рамки діючого бюджету, коли далі продовжується мобілізація в тих нормах, в яких ми жили до сьогодні, так? Можливо, варто було би, наприклад, сам прийшов в воєнкомат, зарплата 30 плюс премії, а по повістці привели, зарплата 10 плюс премії. В результаті вийде середня така сама 20, як і на сьогоднішній день для всіх, так? Тому от, можливо, цей механізм пряніка може спрацювати в певній мірі. Ну, дивися, людина розуміє, що до нього там в травні, в червні все рівно прийдуть. Ну, то він, а він безробітний, як я кажу, 3 мільйони мають ідентифікаційний код і ніде не числяться на обліках. Але розумієш, що прийдеться працювати згідно нового закону, який приймуть там в квітні, і там буде алгоритм. Реєструєшся, бла-бла-бла, приходить тобі повістка. Або другий варіант, до цього часу прийти сьогодні. Розумієш? І от в цьому контексті я вважаю, що такий рекрутинг, бо я кажу, бо далі я вже не знаю, вже які пряники ще можна давати, тому що інша думка в мене з цього приводу така, вставай, страна огромна, бо інакше ніяк, і ніякі, про які зарплати ми говоримо. Я розумію, що хтось каже, ну це ж робота має бути оплачувана, сім'ї і так далі, так я розумію, тільки може так статися, що ті люди, які дали 2 роки можливості державі і іншим громадянам підготуватися до війни, ці люди закінчаться. Ну, отак от візьмуть і закінчаться. І що будуть казати, якщо піде якийсь обвал фронту? Що тоді будуть казати? Далі сперечатися про необхідність мобілізації? Ну, це, знаєш, це приблизно так, 47 кілометрів до Запоріжжя, а вони з січня місяця тендер на зуби дракона не можуть провести. Гроші є, Кабмін виділив, а тендеру нема. Бо в них, як не акула глуха, то свісток поломаний. Розумієш? А Запоріжжя вже думає знову чемодани збирати і думати, як свалювати з города. Ну, така історія. Тому ми це все наблюдаємо, але я хочу сказати, що, можливо, такий стимулятор, сам прийшов зарплата 30, повістка привела, зарплата 10. От і думайте. А інакше, ну, я не знаю, як інакше. Отак. Ну, мені нема чого додати. Тут я з тобою погоджуюсь, подивлюсь, що буде далі. Але я сподіваюся, що люди все ж таки не тільки будуть мотивовані зарплатнею, а й розумінням тим, що якщо прийде Росія, нікого не будуть запитувати, може він служити, не може він служити. Всіх під одну грабінку. Надягнуть на них російський однострій, і будуть вони... І в Польщу.
Воювати проти інших країн, але загинути проти Росії значно менша вирогідність, ніж загинути проти військ НАТО. Це треба розуміти. Ну, кожен обирає свій варіант. Скажи мені, будь ласка, ти ж врачув, що в Україні почалися диверсії. По-перше, ми бачимо, як на Одещині підірвали машину, в якій були двоє побратимів, побратими посестра з УДА. Ми бачили, як в Вінниці, якщо не помиляюсь, 16 лютого підірвали полотно. Дуже добре, що залізничник побачив цей вибух і зупинив поїзд, нічого не сталося. Але на тлі цього ми можемо казати, що якщо не говорити про російські ДРГ, які ми часто спостерігали і знищували на території України, розвідка, на жаль, ворога працює далі. І Данілов, який коментує смерть в Іспанії російського пілота, що перегнав вертоліт Мі-8 в Україну, каже, що у нас все безпечно. Якщо би той Кузьмінов залишався у нас, то було б все супер. У мене запитання, він що не знає, що у нас відбувається, чи це така бравада, щоб хоч якось щось сказати? Навіщо? Не проще казати правду. І казати, та, у нас є проблема, але бачите, ми створюємо проблеми ворогу значно більше. А якщо це таки створюємо? Казати треба правду, це ж не важко. Навіщо він розповідає, що Кузьмінова не могли вбити в Україні? Могли, ми це розуміємо. І, до речі, невідомо, чи росіяни вбили, чи не росіяни, це окрема історія. Так от, запитання, чи справді у нас ситуація стабільна, і як протидіяти ворожим диверсіям, які ми бачимо? Хто повинен цим займатися? Ну, перше, ні для кого не секрет, є в нас ДКР, Департамент контррозвідки. Це чисто їхня відповідальність. Пане Малюк, вам привіт. От, голова управління розвідки, пане Буданов, вам теж привіт. Але вони поки що дивляться на свої рейтинги. От Буданова рейтинг трішки кращий, ніж Зеленського. Вони пішли вже на вибори. У мене немає ніяких, я ще раз тисячу разів казав, кажу і буду казати. У мене жодного питання до Буданова, як до спецназьора, нема. Але як до керівника головного управління розвідки, я не буду сьогодні розповідати про острів Зміїний і так далі, про Авдіївку, як ми продрушляли цей підземний тунель, який зайшов нам в тили, фактично позиція «Зеніт» опинилась в оточенні і так далі. Я не буду сьогодні говорити про ці провали. Я навіть не буду сьогодні розповідати про те, як ми продрушляли, що з-під Углідара під Бахмут перемістилося 40 тисяч угрупування. Та, ті, що тисли на Углідар, ми пам'ятаємо минулорічну історію, вони перемістились. Я кажу, а як ми їх продрушляли? Ну, слухай, ну 40 тисяч, ну це ж не тисяча. Ну, але тим не менше, тому в нас дуже багато розвідчиків ордіноносних, награжджених, можна пару проституток, перепрошую, нагородити, так як займається Буданов. От. Ну, а питання до Данілова, ну які можуть бути в мене питання до Данілова? Ну, гарна чорна форма, ну, серйозний погляд, окуляри так поправляє, як я його навчив. Я його вчив отак, а він поправляє отак. Ну, трошки неправильно. Але тим не менше, що ти хочеш, слухай, голова президентської цей Арахамія, саме головне Арахамія «Слуги народу». Він вийшов і каже, в нас запаси озброєнь ще на 2 місяці, розслабтеся, можна сидіти спокійно, все буде добре. Розумієш? Тут всі крикма кричать, що нема ніфіга, патріоти закінчуються, а корейські ракети в росіян додаються. І тут я просто пригадую так звану рейкову війну. Я казав Буданову, треба допомога, так зв'яжися з нашими жуліками, вони тобі знайдуть російських жуліків, котрі за гроші, і в них там ні кола, ні двора, ні флага, ні мами, ні родини, нічого нема. Вони тобі за гроші будуть поїзда під откос спускати. Тільки ж треба це робити, цим займатися, для виконання специфічних завдань, особливо коли є фінансування, можна знайти в Росії патріотів грошей або патріотів України. Неважливо, хто з них підірве, хай змагаються, хто підірвав, тому і шашечки. Але рейкової війни ми не налагодили на території Росії. Так, релейні шафи дітвора палить. Я бачив. Але релейна шафа під откіс поїзд не пускає, розумієш? А я хочу побачити, як поїзда під откіс ідуть. Не буде рейкової війни, ми будемо довго вошкатися і шукати їх по посадкам десь там біля Роботіну, розумієш, російські танки і так далі. Ну, така історія. От, і я на це дивлюся саме з цієї точки зору. Департамент контррозвідки, там було дуже багато хороших офіцерів. Я пам'ятаю, після Майдану туди просто ломанулися патріоти України. Все почистили. Почав чистити Баканов, закінчує Малюк. Ну, от і все. Подивися, навіть по ситуації з бігусами. Ну, вони ж знайшли козла відпущення керівника
цього ДЗНД, ну, Департаменту захисту державності. Ну, йому ж не підпорядковуються ОТЗшники. Значить, хтось вище давав наказ ОТЗшникам працювати по справі департаменту. Розумієш? Тобто не він крайня фігура. Але його дали нам на розрив, ну, наті. А тих ОТЗшників відправили на війну. Десь так, я думаю, в готелі Краматорському. Але суть не в тому. Я просто до чого веду. Це називається, за молодими обличчями ховається тотальна некомпетентність. А поки політики впливають на рішення військових, поки політики будуть впливати на рішення служб різного штибу, поки політичні амбіції в цих службах будуть впливати на результати роботи, то я так відчуваю, що нам вже самим скоро прийдеться партизанити. Тому що вони доведуть до ручки. Ще раз наголошую, Арахамія виходить, каже, все нормально, у нас ще запасів на 2 місяці. Ну ти що, ідіот чи що? Ти ж кончений. Ну я не знаю, як ще сказати. Ігоре, тут така ситуація, що, знаєш, якщо Арахамія головного мозку, то на всі 100%. Іншого варіанту немає. Тут один зі спонсорів, до речі, запитує твоїх, якого звуть Свободу Червінському і Дудіну. Що скажете про репортаж Наумова? Я скажу два слова. Наумов дав репортаж BBC і намагався себе виправдати, але паралельно топив офіс, розповідаючи про них дуже цікаві речі. Так от, треба перевіряти дану і ту інформацію, яку він дав, і я впевнений, що цим займуться спеціальні органи після зміни влади. А до того і пори просто ставимо галочку і запам'ятовуємо. Ігор, скажи мені, будь ласка, ну, давай так, відверто, українці зараз дуже хвилюються. Нервозність відчувається навіть в повітрі, не те, що в соціальних мережах. Я, спілкуючись з людьми, це бачу і як можу заспокоюю, але я ж не можу розповідати про 2-3 тижні. Я кажу, як є, але пояснюю, що у нас ще не є катастрофа, що все навідворотне. Ми не в тому стані, як було 100 років тому. У нас є всі варіанти для того, щоб ми вистояли і повернули своє. Велика кількість наших громадян відчувають зараз тривогу та невпевненість у майбутньому, і про це свідчить навіть соцопитування. Скажи, от що насправді відбувається? Як ти вважаєш, через що це? І що саме тривожить українців, як ти вважаєш теж? Події на фронті, у світі, некомпетентність влади, тотальна корупція, страх, що ми не виграємо. Що? І чи влада, чому вона не заспокоює народ, хоча може спочати цей діалог? І чому не починає мотивування суспільства? Це необхідно, це зрозуміло. Зеленський, до речі, в цьому непогано, ну, він непоганий в цьому, він вміє це робити. Він робив це на початку війни, зараз це він не робить, це для проформи, те, що я бачу. Тож, які сценарії нас чекають в зв'язку з цим і що відбувається? Я думаю, що українська невпевненість якраз відбувається через не тільки некомпетентність цією владних структур і представників влади в кабінетах. А я думаю, що вони, дивлячись на те, що кожен день корупційні скандали і так далі, вони переживають за те, що саме корупція стане причиною нашої погибелі. І саме корупція зупиняє західну допомогу. Я в себе робив розслідування сьогодні, до речі, на телеграм-каналі я опублікував його, і на Обозі є, на обозрівателі і так далі, можливо, хтось не знає. Це як навіть наші спецслужби через прокладки крадуть гроші при закуплі озброєнь для українців. І саме це вселяє в людей якраз у цю зневіру. Тому що, дивися, ну, я зараз сильно не буду там багато розповідати, кому цікаво, почитають. Але суть в чому? Західні партнери дають гроші, кажуть, нате вам гроші. Ми за ці гроші можемо щось купити. І ми купуємо умовно снайперські гвинтівки, болтовики, які коштують там до $3000. А ми за них даємо на чеську збройовку фірму АКМ Груп ЧЗ. Даємо якраз таки по 10 тисяч. Тобто, розумієш, вони вже фігачать навіть не то, що вони там 10% откат, 20% откат. Ні, 300% откат. А це ж пов'язано зі зброєю. Знову ж таки, зброя безтолкова. Або патрони так само. І українці бачать оці всі корупційні речі, і вони чують, як західні партнери кажуть, так а що їм помагати? В них корупція. А вони так само, українці, бачать, що
Ми можемо і в Євросоюз не попасти, пам'ятаєш, да, як Янукович не захотів в Євросоюз, тут дивися, хлопнув Майдан. А тут вроді би ми всі хочемо в Євросоюз, але корупція може нас не пустити. А українці сьогодні зв'язані воєнним станом, і вони не можуть вийти і висказати зеленій команді своє фе. Я впевнений, що на сьогоднішній день, якби не активна фаза бойових дій, якби не оцих два роки повномасштабного вторгнення, я думаю, що там не то, що імпічмента не було б при моношашечках, але їх би реально би знесли би. От реально знесли би. Тобто мітинги, протести, там вони би жили би, засинали би під коктейлями не Тропікану, а зовсім іншими. Розумієш, і просиналися би. Вони би дивилися би з вікон Банкової на оті бочки з дровами, які, і їм би це нагадувало би про Януковича. Розумієш? Я впевнений в цьому. І ми пам'ятаємо ці всі речі, пам'ятаєш, варта на Банковій, як тільки взагалі якісь загрози екзистенційного розвороту держави України і існування України, як тільки виникали, вже люди збиралися. І причому отак, от, без всяких там прохань. Вони це все бачать. І люди це розуміють, що сьогодні вони зв'язані такими тезами Лапіна, що, друзі, вибачте, спочатку русня, потім розбираємося з нашими. Спочатку московські воші, потім наші гниди, виключно в конституційний спосіб. Ну, ніхто ж не сказав, що в українців немає права. У нас же ж є право, ми його на Майдані виборювали. Так от, зелена команда, знаючи, що ми державники, будемо все-таки все рівно націлювати громадян України на боротьбу проти російських окупантів, вони ще більше і більше наворачують зради, гроші і зрада. А ми сидимо і кажемо, ні, спочатку русня. Вони це розуміють і цим користуються. І от українці бояться саме цього моменту, що в нас патріотизмом зв'язані руки сьогодні і риторика, бо ми боремось проти росіян. А в цей час ці шлєпери за нашими спинами чудять. Тому я от думаю, що саме це і породжує найбільшу зневіру, а зневіра породжує острахи. Так? Розпач. Бо людьми, які в розпачі, ними ж легше маніпулювати. І тому ці зради кожен день ми тут бачимо, і це призводить до таких речей, що людьми можна зманіпулювати. І патріотично налаштована частина населення розуміє, що нами чорта з два зманіпулюєш. А населення, воно далі продовжує двома руками підтримувати молодий регіон. Але почекай. Ну дивись, ми все це бачимо, ми ж не сліпі. Це бачить і Зеленський. Більше того, він може казати, що це його оточення. Оце вони повинні робити. Мене не хвилює, хто повинен робити. Вся відповідальність на Зеленському, який, по-перше, зараз має всі повноваження, абсолютну владу, контроль над цим, розуміння. Саме він розставляє всіх людей. Вся відповідальність на ньому. Він винний у всьому, що відбувається. У всіх провалах, то чому він не дебіл, давай чесно, він розуміє, що Це його обов'язки, то чому він нічого не робить, а поводить себе так імпотентно? Що не так з його розумінням, його обов'язків перед Україною? Друже, є два варіанти для Зеленського. Або ти стаєш державником, тому що ти вже в історію зайшов, і ти можеш в ній залишити слід. Про тебе вже напишуть в книжці «Історія України». Тобто, в нього є два варіанти. Або ти починаєш думати за державу, або ти далі продовжуєш виборчу кампанію. Він вибирає сьогодні вибори. Він знову вибирає вибори, він знову дивиться рейтинги, він знову думає, що він всіх порвет і знову буде править вічно. Ну окей, давай самий поганий сценарій, ще ти на 5 років зайдеш. Ну і що далі? Ну Україна ж не Росія, 15-20 років не зможеш. І передавати владу від Путіна до Медведєва, умовно кажучи, від Зеленського до Єрмака, а потім наоборот, теж не зможеш. В нас так не літає, але ментально вони цього не розуміють. І Зеленський, мені ще раз наголошую, йому пора перестати займатися виборами, а думати про порятунок країни. Якщо він цей вибір зробить, йому багато що простять. І якщо він це не зробить, після перемоги їх будуть рвати як тузик грілку. Їх будуть просто розривати. Тому що відкриються всі телеканали, відкриються всі люди, які будуть задавати запитання. І будуть їх задавати відверто, відкрито, а запит на справедливість після такої кількості крові буде просто колосальний. І там вже я навіть не знаю, яким чином спрацює цей механізм запиту на справедливість. У нас в українському суспільстві все, що хоч, може бути.
Я погоджуюсь з тобою, я хочу маленьку ще ремарку дати. Знаєш, я дивлюсь, як вже другий день на ОПшних телеграм-каналах розганяють дуже цікаву тезу. Ну, ти ж бачив, що Вашингтон Пост виклав статтю, в якій написав, що конфлікт Зеленського і Залужного роками готували з Кремля. І там документи показали, що ще з січня 23-го перший заступник глави адміністрації Кремля Кириєнко доручив групі чиновників політного створити присутність в українських соцмережах для поширення двох тез. Що перше – Залужного в президента, друге – Зеленський історичний і слабкий. Зеленський? Вони кажуть, от бачите, всі, хто критикують, всі, хто розповідав про конфлікт, вони всі працюють на Кремль. І тут я починаю сміятися. Залужний казав завжди, що він не йде в президенти, його цікавить тільки перемога, не на виборах, а у війні. Я казав, які вибори, які президенти, дайте перемогти. Ніяких президентських виборів. Всі казали, але Зеленський слухав спікерів Кремля, то він що, лох? Він казав, що він не лох, але тоді було йому 43 і 42, не пам'ятаю. Але з'ясовується, що він повівся на цей ПСО, на російський ПСО, і повірив, що Залужний хоче бути президентом. І коли росіяни писали Залужного в президенти, Зеленський в це вірив. І зараз Зеленський, знявши Залужного, реалізував завдання, яку поставили в офісі президента, в адміністрації президента Росії. Я коли читаю це, от коли вони кажуть, от ви бачите це ж ганьба. Я коли це побачив, я зрозумів тільки одне. Це вже друге ПСО, яке спрацювало на Зеленського. Перше було адресно, коли він звільнив всіх військомів і зупинив мобілізацію в Україні. Друге це, у нас що, Зеленський не може подорослішати і не вестись на російські ПСОхи? Я в шоці. Але в будь-якому випадку я хочу сказати, Ігоре, я знаю, що в тебе зараз наступний ефір. Я хочу подякувати тобі, що ти не ведешся на російський ПСО, приходиш вчасно на канали, ділишся своїми думками, і кожен тиждень ми проводимо з тобою ці ефіри. Дякую, до нових зустрічей. Па-па. Тезу добавлю, дай добавлю тезу. Давай, добавлю одну тезу. Ще було одне ПСО. Воєнні готовлять переворот. І Залужний в них директор. Три. Давай. Бог любить троїцю. От, на жаль, так і сталося. Ігоре, дякую тобі. До наступного тижня.